Орли, бля, кулі, правий тут їздить. Що? Пушку наводять. На кого наводять пушку, блядь? Твою мать. Що? Ой сюди. Ой там. Хто йому дав право забирати мої особисті речі із машини? Хто йому дав право забирати мої особисті, блядь, речі? Хто йому дав право забирати мої особисті речі з машини? Як не кричиш? Ну та як? Ну хто? А ти слухай, щоб він тебе почув. Розумієш? А ти слухай. Ти є хто тут зараз? А як бути розумним? Як може бути розумним, коли людина права, а оце от ходить, бляха-муха. Хто? Та вони хто? А то хто? То майор міліції, блядь! вижу, хто. Позирай погону! Хто? То майор міліції! По-перше, а не воно! Тишина, тишина. А не воно! Хлопці, Закон не 5 то, статті не міліції! Тишина. Не Хочеш циркусуйте, представити тобіся? не циркусуйте. Ні, я розумію. Вони тебе зупинили за що? Хто? Ну хто тебе зупинив? Ці мене підараси зупинили. Воєнні? Ці підарасів воєнні. Воєнні нехай вибачаться. Я до вута не пойду, поки мені не возмістять ущерб машину зацарапина. Мені їм не дав ніхто права, мені царапати машину, лізти, вламувати мене із машини. Хто воно таке? Царапина, третя, 10. Я доти до вута не поїду. Називайте москаля, то що за хуйня, хлопці? Правильно. То що за хуйня, бля? Що то за пацани, бля? Хто вони тут такі, бля? Власне, блядь. Хлопці, давайте Ну і командира щось, робіть ці саме. Ну і все. То, що я стою поперек дороги, ви нікуди не поїдете. Все, я теж ставу. Вставай, я теж ставу. Я наганяв свою. А то дочки ще. Я ти робив, блядь. А не робити це. На Пятницком я. Що? Там точно комбо. Сашу или через них не снимай его, да? І нікуди ви далі не поїдете. Віталя, Віталя. Так а що случилось? Не, у меня ощущение, что их через модель забирали. Що случилось? А где Сашка? Сашка там сейчас подойдет. А, пойду туда. Чекай, зараз алкашот мене везуть, чекай. Так пусть сюди, що до журналістів. Сюда забирала, хорошо. Я сюда мама. Не мабуть право. Добре, я буду дуже А ну скажіть, що трапилось? Я не хочу не говорити. Я їхав по головній дорозі. Ми збоку сиділи нас Я із машин, їх як бидло, повитягували і на Я їх землю по головній дорозі. повалили. Видно, то Я хто? повернув на То право. воєнні? То хто, воєнні? Воєнні нас повитягували на землю і покидали як бодло. От він поцарапаний, йому ноги на шию наклали. Я їхав по Це головній патріот України, дорозі. я їх в рот їбав, блядь. Витягли просто нахально витягли, просто нахально витягли. Болим сюда, Миша. Просто нахально витягли з машини. Розумієте, просто нахально витягли. Все. Просто нахально. За що? Це слава Україні. Кому ці люди служать? За кого вони взагалі? Це поведінка. Яка то поведінка? Менталітет людей. Який це менталітет людей? Я вивчаюся, я просто підправився. Так.
говорю, ти ладно. Калю пускай на місто. Зараз я тебе робити, Двері, блядь, все. І ми ж почали вирвати двері вон, розумієш? Я кажу, хлопці, що за ситуація? Не закривай, покажемо, будь добре. Том, не закривай. Ще раз нажимай. Кажу, хлопці, не закривайте, блін, хлопці, не виламуйте машину, блядь. Кажу, хлопці, то моя машина. Вонка з машини, блядь. Вирвали нас з машини, блядь, і лицем, блядь, в асфальт. Почали копкати у плечі. Я такого не люблю, я подкарпатський русин, блядь, я люблю, щоб у мене був порядок. А не якась блядь, козлякина прийшла і буде тут командувати. Я їх не оскорбляв. Ні, спокойся. Ляховець Михайло Юрійович. Ляховець. Да. Визирай туди і нормально. Я буду говорити, а 3 машини де їхні, ці 4, що проїхали. А от ця хуйня саме последня була, котра потім мігалку включив. Вони це мусять захищати. Муситься, ні хрена собі. Я так само можу сісти на БТР і роз'їжджати собі. Вони це мусять Понимаєш, захищати. сказати, що я правий, це лівий сектор. Вони не праві сектор. 67. 14. 07. Мені не хлопці всіх шкода, міліціонерів. Я, блядь, афган прийшов, блядь, а мені то якісь козли будуть під руками махати. Вони віють. Взагалі, підписаний коментар. Класний пацан, взагалі. Прописано, або де живу. Вони віють. Це класний пацан, просто не розуміє, що дорога. Ніхто не вказує, парі, пусть місце. Вулиця Нова 3. Чувак, пусть нас. Де в кустах ставите, блядь, воювати? Там уберли, блядь. Внизу холодна вода. Хай постріляє, що? Орел, та хай стріляє. Давай, знімай роботу.